У Південному Судані оголосили про масовий голод. В ООН заявляють, на межі голодної смерті майже мільйон жителів, чверть із них – діти. А недоїдають майже 5 мільйонів. Економічна ситуація погіршилась через громадянську війну, що триває в країні вже 3 роки. Міжнародні організації намагались втрутитись і надіслати гуманітарну допомогу, втім це не дуже допомогло.